З 18 травня 2024 року в Україні набув чинності закон про проходження військової служби, мобілізацію та військовий облік. Після його ухвалення змінилась і робота територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Сумщини. Саме головні зміни, які відбулися за останній час, це внесення змін до постанови Кабінету міністрів України про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки в частині того, що центри працюють цілодобово. І вони не тільки працюють, а вони здійснюють облік громадян. Вони ведуть військовий облік, ведуть і організовують проходження військово-лікарської комісії, ведуть облік бази оберіг, постановку зняття з військового обліку, ну і інші дії, передбачені чинним законодавством. Тобто цілодобовий режим роботи на покращення виконання мобілізаційних заходів направлений на більш зручну роботу насамперед з військовозобов'язаними, щоб вони в будь-який час доби за наявності часу могли здійснити своє законне право по захисту батьківщини, а також робота з членами родин, сімей військовослужбовців, також для того, щоб вони могли здійснити свої, так би мовити, повноваження, а ми здійснюємо їх соціальний і правовий захист членів родин, сімей військовослужбовців. Крім того, створений об'єднаний мобілізаційний центр, проще він, простіше називається мобілізаційний хаб, який здійснює проведення військово-лікарської комісії цілодобово, який здійснює професійно-психологічний відбір і підбір відповідно до професійних якостей військовозобов'язаних до відповідних команд згідно їхніх військово-облікових спеціальностей. Також працює цілодобово, також на мобілізаційному хабі проводиться і облік, і внесення, і зміна облікових даних системи оберіг. Крім того, там здійснюється добове чергування і працівників поліції для підтримання належного правопорядку на мобілізаційному хабі. Також є можливість розміщуватись і відпочивати військовозобов'язаним, які вже доставлені в нічний час, і є час відпочинку відповідно, і вони тримаються в належних умовах. Проходять ВЛК і здійснюється призначення в команди. Ще одним нововведенням стало створення рекрутингових центрів військово-морських сил, десантно-штурмових військ, морської піхоти, а на черзі і сухопутних сил Збройних сил України. Це можливість мобілізованим не тільки, так би мовити, в примусовому порядку проходити службу та брати участь у бойових діях по захисту нашої батьківщини, але й вибирати ту чи іншу військову частину, спілкуватися з представниками видів, родів військ через представників цих рекрутингових центрів. Представники працюють на протязі року, тобто вони знаходяться в територіальному центрі комплектування Сумському міському кожен день і проводять співбесіди, відбір, психологічні бесіди для виявлення навичок у військовозобов'язаних для того, щоб проходити службу в тих чи інших підрозділах відповідних видів родів військ, які вони представляють. Тепер військовозобов'язані, які підлягають мобілізації, можуть обирати військову частину, яка входить до бойового складу, за погодженням командира військової частини, де їм проходити службу. Зрозуміло, проводимо ми і роботу по контрактній службі.
Це добровільна служба. Основна мета залучення на службу тих військовозобов'язаних до 25 років, які згідно чинного закону, законодавства, не можуть бути мобілізовані, але бажають захищати батьківщину зі зброєю в руках. То вони юнаки, там 19-20 років, 22 до 25, призиваються, не призиваються, а в добровільному порядку відбираються для проходження служби по контракту. Вони мають вибір, право вибору військових частин, також спеціальності і проходять службу. Необхідно зазначити, що і мобілізовані, і контрактники проходять 30-денну базову загальновійськову підготовку, тобто ніхто без підготовки не направляється до військових частин. У бажаючих віком від 17 до 30 років є можливість вступу до вищих військових навчальних закладів та сержантських коледжів. Відповідно, навчання у вищих військових навчальних закладів складає 4 роки, у військових коледжах сержантського складу 2 роки. Після 2 років студент отримує у військових коледжах сержантського складу звання сержантського складу, у вищих військових навчальних закладах після 4 років навчання отримується первинне офіцерське звання лейтенант. З 2018 року в дії працює єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників і резервістів. Додаток створено, аби система обліку була швидкою, гнучкою і ефективною. Ви ще чули слово «оберіг». І одним із етапів пришвидшення, так би мовити, роботи цієї системи є така допоміжна, можна сказати, система – це «Резерв плюс». Вона, перш за все, наголошує, що вона не є обов'язковою якоюсь, як паспорт громадянина України. Вона створена для того, щоб допомагати військовозобов'язаним поточнювати свої облікові дані та зміни в них. А доповідати і повідомляти вчасно про зміни своїх облікових даних будь-який призовник військовозобов'язаний та резервіст зобов'язаний згідно вимог чинного законодавства. Тобто не ми за ними повинні бігати і примушувати їх поновлювати свої облікові дані, а це прописано в законодавстві. У відкритому законодавстві, яке не є таємним, цілком таємним, ще якимсь. Це абсолютно всім відкрито відомі правила військового обліку, які прописані, затверджені постановою 1487. І функція резерв плюс – це саме пришвидшення уточнення облікових даних. На даний момент це 3 позиції – це місце проживання, електронна адреса, номер телефону. Ці дані, оновлені через резерв плюс, надходять в систему оберіг. І система оберіг фіксує, що ці дані були оновлені за допомогою застосунку резерв плюс. Стосовно електронних повісток, підполковник Віктор Самонов пояснив, що такого поняття, як електронна повістка, в законодавстві не існує. Також для зручності в додатку «Резерв плюс» працює розділ «Питання», в якому можна отримати кваліфіковану вичерпну відповідь на всі ваші запитання. Зараз ТЦК працюють в режимі 24/7, і якщо після прийняття закону про мобілізацію в їх роботі були проблеми в зв'язку з великою кількістю бажаючих оновити свої дані, то сьогодні територіальні центри комплектації працюють стабільно.